Вітаю! В ефірі «Спортпідсумок». Визначилися переможці відкритого чемпіонату Хмельницького з хокею шайбою. За третє місце змагалися хмельницька команда «Прайд» та тернопільська «Подоляни». Бронзовий матч бачила наша знімальна група. Першу шайбу у зустрічі за бронзу 9-го чемпіонату закинули хмельничани. Суперники з Тернополя з відповіді не забарилися і за перший період команди подвоїли рахунок. Тож підсумок першої 20-ї хвилинки – нічия 2-2. У другому періоді гравці обох команд змінили темпоритм. На швидший і результативнішими були хокеїсти «Прайду». Вони тричі влучили в ворота «Подолян», опоненти спромоглися на одну шайбу. Результат – 5-3. Та останній період матчу був сповнений несподіванок і інтриги, каже голова суддівського комітету Федерації хокею шайбою Сергій Мандзій. Емоції перевищують, як кажуть, свій градус. Команди, що одна, що друга, достойні третього місця. В останньому періоді гравці обох команд активізувалися, та тернополяни були наполегливіші і закинули прайдівцям дві шайби. Долю бронзи хмельницького чемпіонату після рахунку 5-5 визначила остання шайба хмельничан, яка влетіла в ворота подолян за лічені хвилини до закінчення зустрічі. Нелогічно і несподівано, каже Сергій Мандзій, але в спорті таке трапляється. Одна шайба, оця остання така курйозна, вона нелогічна, грубо говоря, і вирішила результат матчу. Боротьба була дуже така, грубо говоря, шайба в шайбу. Хмельничани, які тепер бронзові призери 9-го відкритого чемпіонату хмельницького з хокею серед аматорських команд, святкують перемогу. Гравець «Прайду» Костянтин Карлов своєї радості не намагається приховати. Хокеїст каже, занадто важкою в емоційному сенсі була ця зустріч. Суперник був тяжелий, гра теж була напряжена, тому були нарушення, але ми справились і довели до побідного кінця. Для обох команд, кажуть гравці, перемога саме в цій зустрічі була важливою. Тернопільський хокеїст Сергій Мурин не приховує, підсумками матчу розчарований. Ми трошки зарано повірили в перемогу, як то кажеться, не кажи гоп, поки не перепригнеш. У поразці тернопільські хокеїсти нікого, крім себе, не звинувачують, але нарікають на нетактовну гру господарів чемпіонату. Трошки наш суперник перегибав палку в деяких моментах, нарушав правила, бив по руках, це таке заборонено в хокеї, жорстоко приймав в нас аматорський хокей. Хмельничани кажуть, і самі знають, що порушення були, але ж дуже хотілося виграти, каже капітан «Прайдівці» Олег Іванчук. Я вірю в свою команду, вона сьогодні грала чудово, просто чудово. Звичайно, було багато порушень правил, але це тільки для того, щоб перемогти. Тернополяни, хоч і зазнали поразки, запевняють, наступного сезону братимуть участь у чемпіонаті. А за золото 9-го чемпіонату змагалися Хмельницький легіон та тернопільські галицькі ведмеді. Отже, переможцем 9-го відкритого чемпіонату Хмельницького з хокею шайбою стала команда «Легіон Хмельницький». Виграла вона в тернопільських галицьких ведмедів з рахунком 5-2. Перші змагання з питанку на Хмельниччині відбулися в обласному центрі. Поєдинки влаштували у 7-й школі та 16-му колегіумі. Питанк – це один із модулів, який доповнює уроки фізкультури. Його педагогам Хмельницького місяць тому презентував керівник руху «Junior Z» Олександр Педан. У старшокласниць 7-ї Хмельницької школи сьогодні перші змагання з питанком. Хлопці прийшли підтримати дівчат. Ми прийшли дівчат підтримати. Одну ігру виграли, другу проіграли. Питанк сподобався і дівчатам, і хлопцям, каже вчителька фізкультури Тетяна Романюк. Посмішки на обличчях, іскри в очах, а також саме цікаве, що ця гра дозволяє навіть дітям, які за станом здоров'я відносять до спецгрупи та звільнені, цю гру грати. І тут вони в нас чемпіони. Учениця 9-го А-класу Валерія Загородня відмінниця, в тім числі і з фізкультури. Спорт – це як частина мого життя, тому що у мене в сім'ї всі займаються спортом. Валерія каже, для неї питанк не може замінити фізкультуру, але може урізноманітнити уроки. А для однокласників, звільнених від фізичного виховання через стан здоров'я, питанк – можливість самостердитися, каже дівчина. У моєму класі є 3 дівчинки і 1 хлопчик, і вони теж грають в цю гру, і, до речі, в них найкраще це виходить. Питанк – гра з простими правилами. Перший гравець кидає маленьку кульку кашанет, а далі гравці почергово докидують до кашанета кулі. Чия найближче, той і виграв. Вчитель фізкультури В'ячеслав Мудрак каже, дітям питанк сподобався одразу. Ефект новизни, він завжди несе в собі якусь несподіванку, якусь надмірну цікавість навіть. Тому діти залюбки звертаються на перервах навіть в вільний час з проханням пограти трошки. Діти швидко засвоюють правила, каже голова обласної федерації питанку Павло Білецький.
Ця гра, вона настільки проста і настільки весела, що в цю гру можуть навчитися дуже швидко і грати всі. Петанки як варіативний модуль може бути введений в навчальну програму, коли саме його оберуть діти, каже голова федерації. А вчитель фізкультури впевнений, петанку на його уроках та в позаурочний час бути. Діти його оберуть, тому що він підкупає доступністю, простотою. І досить таки азартний, цікавий вид. Голова федерації каже, у вересні плануються перші всеукраїнські змагання з петанку, і хмельницькі школярки мають шанс туди потрапити, коли доти опанують гру як слід. Регбісти краю повернулися зі зборів у Франції. Своїми враженнями від поїздки вони сьогодні поділяться з нами. Гостю до нашої студії завітав тренер з регбі Олександр Мігунов та капітан хмельницького клубу «Буревісник» Сергій Приян. Ми вітаємо вас. Доброго дня. Отже, розкажіть нам, чи вдалося реалізувати все те, що запланували в цій поїздці? Да, ми надзвичайно задоволені поїздкою. Ті цілі, які ми ставили перед собою, ми їх виконали. Певні, скажімо, були моменти, яких ми навіть не очікували і, можна сказати, вже перевиконали. Тобто емоціями нахлеснули на нас від того, як нас прийняли там. Досить цікаво було, досить приємно, гарно провели час. Сергій, з якими враженнями повернувся? Розкажи, чи вперше був у Франції? Так, я багато де був на змаганнях, були за кордоном, були в Польщі, в Молдові, в Австрії. В Францію ми поїхали вперше і було дуже цікаво, які ж там команди. Но ми їхали туди, дуже наполегливо тренувались і думали, що ми зможемо їх перемогти. Але ми зіграли в нічию, тому що там дуже сильна тренувальна база в них і нам чуть-чуть не вистачило сил, щоб доіграти. Але нічия – це також не поступилися ж? Так. Олександре, чому для зборів обрали саме Францію? Францію обрали з декількох причин. Перша причина – це така наймогутніша, скажімо, європейська країна, яка розвиває дитяче регбі, одна з таких самих найсильніших. По-друге, клімат дозволяє в них тренуватися практично цілий рік. Тобто в нас ще ми на вулицю практично не виходимо, а в них вони грають цілий рік. І по-третє, тренувальна база, яку нам запропонували, і, скажімо, тренера, які підключилися до цього, так все разом співпало, що ми змогли це зробити. Отже, розкажіть нам, хто їздив до Франції, які гравці з нами хмельницького клубу «Буревісник», скільки їх, ви також їздили? Так, ми їздили двома командами, ми зіграли матчі з командами U12 і U14. Командами U12 ми зіграли два матчі, обидва ми зіграли в нічию. Команда U14 один матч виграла, інший матч програла. Тобто досить цікаві. Всі матчі вийшли насиченими, різними, скажімо, за своєю сутністю на полі. Бачите, в деяких матчах ми були сильніші, в деяких більш слабше, а в деяких, скажімо, були на рівні. Так. Сергію, чи побачив різницю в техніці українських регбістів та французьких? Щось відчув? Так, звичайно. Но коли ми граємо на чемпіонаті України, ми не очікуємо, що буде удар за спину. І всі грають на чемпіонаті України на силовому регбі. Ніхто не грає технічно майже. Всі питаються пробити лінію, а там вони на оборотних, менше тяжких ігроків. Вони намагаються забити м'яч за спину, провести м'яч до краю, обіграти нас. І це було неочікувано, так? Для себе щось взяв з цих матчів? Так, звичайно. Потрібно більш розтягувати лінію і не пускати за спину в себе м'яч, бути завжди відтягнутим. І ми будемо наполегливо тренуватись і використовувати ці навики, які ми навчились французьких команд на чемпіонаті України. Олександре, що б ви взяли для своїх гравців від французьких опонентів? Ну, скажімо, побачили певні недоліки, ми побачили, над чим потрібно працювати. Скажімо, вони трошки нас випереджують в технічному плані, в тактичних моментах. Маємо бажання для себе привити певну їхню тактику.
і техніку стосовно того, щоб грати трошки швидше, щоб динамічніше, ну, в деякій мірі і цікавіше гра відбудеться. Тобто ми свої моменти побачили і маємо надію на те, що зараз до початку чемпіонату встигнемо втілити їх в життя. Грали матчі-спаринги. Що ще входило до програми зборів? Були, окрім спарингів, були тренування, були спільні тренування, були окремі тренування, були ранкові пробіжки, вправи там на різних тренажерах. Побували в їхніх парках, там, де вони бігають. Цікаво було те, що бачили багато літніх людей, які виходять на пробіжку, на прогулянки. Займаються спортом, так всі, активно? Так, всі активно займаються, при тому, що це було таке, скажімо, невелике містечко, але всі займаються спортом, всі гуляють, прогулюються. Ну, цікаво взагалі, цікава культура була. Були екскурсії, були за цією поїздкою ми були не тільки Франція, а побували і в Італії, в Мілані були. У нас була досить цікава, велика така насичена екскурсія, була екскурсія Нюрнбергом. В Німеччині ми були, подивилися так декілька цікавинок, ну і взагалі і у самій Франції. Був відпочинок хлопців, були басейни, тобто була сауна, ну було цікаво, насичено. Плідно попрацювали, так, на зборах? Насичено було, так, і попрацювали, і відпочили, тобто я впевнений, що зі всіма, з ким говорив, всі хлопці задоволені. Сергій, що тобі найбільше сподобалося в цій поїздці? Те, що нас добре прийняли, ми жили в дуже чудових условіях, у нас були двохітажні доміки, по 8 чоловік, там був басейн, були ранкові пробіжки. Але саме вражаюче було те, наскільки вони добре тренуються, і сумісні тренування та ігри мене справили більше враження. Від Сергія почули, що той досвід, який він отримав у Франції, буде використовувати вже на чемпіонаті України. Отже, коли він стартує, коли наші гравці розпочинають бій за медалі? Так, розпочинається він, наш сезон стартує в травні місяці. В травні місяці будуть зональні змагання. Хлопці 2007 року поїдуть у Рівне, хлопці 2005-2006 року поїдуть до Львова. Хлопці 2004 року, 2005-го, поїдуть до Івано-Франківська. Саме в цих містах будуть відбіркові змагання західної зони. І маємо надію, що у всіх цих змаганнях ми здобудемо путівку на фінальну частину України, яка відбудеться вже восени. А за час, скажімо, літній ми підготуємося так, щоб гарно виступити і здобути медалі для нашого Хмельницького. Ми також вам бажаємо перемоги і дякуємо за розмову. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про регбі. В гості до нашої студії завітав тренер з цього виду спорту Олександр Мігунов та капітан хмельницького буревісника Сергій Приян. А ми побачимось за тиждень. Хай щастить!